Привіт, Юр. Що ти сама пробуєшся? Та що, візажистка ж наша захворіла. От я й сама якось викручуюсь, бачиш? Наче то непогано виходить чи ні? Звісно, було б краще, якби професійна візажистка тебе фарбувала, тому що в ефірі треба бути в кадрі ідеально гарно. А що, не ідеально гарно? Ну так, в принципі, ідеально, але все ж таки професіонали. Треба дивитися все професіоналом, Віта. Я знаю, Юр. О, знаєш, у мене якраз виникла ідея. Професіоналом. Може тобі якраз стати професіоналом, сходити, повчитися, там, підфарбувати. Якраз би сказав, що не так. Чи там рівненькі стрівочки на очах. Це, власне, хочеш бути візажистом? Це, власне, непогана ідея. Ну, якщо, так, що, от бачиш. Якщо що, буду підстраховувати і себе, потім можу. А вже ж. Не треба себе. Але я буду, я думаю, незамінним, якщо я навчусь фарбувати дівчат. Золотий будеш ведучий просто. От, так, навіть так. А що ж тобі придумати? Ти знаєш, що давно... Щось легеньке, давай? Я нещодавно вичитав, що в ізраїльській армії теж учать бойовим мистецтвом і... І що? Ти мене знову в армію хочеш відправити, так, знову, чи що? Але в ізраїльську будеш вчитися там бойовим мистецтвом ізраїльським. Ага, отже, в Сумах вчитися чи в Ізраїлі? Так, ні, в Сумах, тому що в Сумах вже викладають, і ти навчишся. Хоча, знаєш, я тебе постійно відправляю на це бойові мистецтво, я вже починаю боятися. Раптом станеш візажистом поганим, так, тоді? Раптом я тебе погано нафарбую, і ти мене покараєш за це. Ой-ой-ой, що ж, давай до нас, до ефіру біжи, а я тут ще трішечки. От якби я був візажистом, ідеально. І ось я вже готовий навчитися майстерності, майстерності візажу. І в цьому мені допоможе професійний візажист, засновник школи макіяжу та зачісок у місті Суми Юлія Дяговченко. Добрий день, Юлія. Добрий день. От, власне, саме мене цікавить питання. Хто ж такий візажист? Визажист – это специалист в области макияжа. Это человек, который делает людей красивыми и счастливыми. От, власне, мене цікавить таке питання, які основні і найголовніші помилки початківців, візажистів, також непрофесіоналів? Во-первых, это неправильный подбор косметики, в частности профессиональной, і чрезмірне використання косметики в макіяжі. Ви на вулиці звертаєте увагу на дівчат, які там ходять із макіяжем? Які основні їх помилки, основні мінуси таких макіяжів? Звісно, обращаю. І основною ошибкою, на мій взгляд, це дуже контрастні, дуже темні брові. Якби це не свойственно естественной красоте. Вот, поэтому, на мой взгляд, это самая большая ошибка девочек, которые наносят себе повседневный макияж. И что бы вы порадовали таким девчатам, которые любят вот такие брови себе малювати? Что бы порадовали им? В первую очередь найти хорошего мастера-бровиста. Что ж, от, власне, от така от порада. Дівчата, хто любить дуже великі брови, врахуйте це. Щось я не зрозуміла, якщо чесно, що таке кравмага, інтернет не дає конкретної відповіді на це запитання. Лишень говорить, що це якесь бойове мистецтво ще й з Ізраїлю. Ой, одним словом, Юра мене відправив хто зна куди. Але, на щастя, мене тут уже чекає тренер, який має мені розповісти детально, що це таке, як його і з чим його, одним словом, їдять, чи що з ним роблять, я не знаю. Отже, пішла знайомитися. Добрий день. Це ви, мабуть, Дмитро Анатолійович? Так. Тоді я до вас. Дивіться, у мене тут така проблема. Я в інтернеті нічого толкового і не знайшла про кравмагу. Може ви мені поясните, що це таке? Бо Юра мене сюди відправив і буквально нічого не пояснив про цей вид спорту. Сказав, що це для мене треба просто. От треба аж отак, от по зав'язку. Сьогодні ми будемо робити дневний макіяж. Макіяж повсякденний, дуже легкий, який використовується в повсякденній, носиться в повсякденній житті. Кравмага, в першу чергу, це бойова система. И к спорту оно отношения вообще не имеет. Имеет только прикладное это значение. То есть, общем, меня Юра обманул трешечки. Нет, не совсем. Оно предназначено, в принципе, для гражданских лиц. Женская самооборона, даже детская существует. И в первую очередь предназначено для полиции и для армии. Наносится макияж на очищенную, увлажненную кожу. Поэтому протираем личико
Мицеллярной водичкой. Характеризуется только прикладной направленностью, то есть реальной ситуацией, отработка навыков ведения в самых экстремальных ситуациях, против оружия, против внезапного нападения. В общем, в принципе, рассчитано на то, чтобы на выработку естественных рефлексов у человека. В первую очередь, простота, скорость, сила особо не требуется. И во многих случаях, скажем, даже предварительная физическая подготовка не имеет значения. Начнем с нанесения тона. Мы берем палетку для смешивания тонов, берем кисть для нанесения тона и подбираем наш тон под цвет нашей шеи, шеи модели, вернее. Начинаем наносить тональный крем с области подбородка для того, чтобы правильно подобрать цвет тонального крема под цвет шеи. Легкими движениями наносим крем, растушевывая его, одновременно растушевывая его. Тон наносим очень легко и прозрачно, потому что для дневного макияжа нам не потребуется большое количество косметики на лице. Скажіть, кравмагісту, потрібно ще з собою мати якусь зброю спеціальну, можливо, чи для цього не треба нічого? Ну, правильно говорить, краверу. Краверу? Кравер називається. Ну, в принципі, не обов'язково. Хоча підручне оружие теж використовується. Все, що є під руками. Ключ, телефон, зажигалка, неважно. Ручка, карандаш. Тобто це мистецтво самооборони, в якійсь екстремальній ситуації можна його застосовувати, правильно? Абсолютно верно. Только для спорта оно не подходит, оно просто немножко другая. Поэтому и не является боевым искусством или каким-нибудь там стилем, это просто боевая система. Ага, от що Юра мав на увазі, це якщо раптом на мене нападе якийсь бандюк в під'їзді, щоб я знала, що йому зробити, як йому руки поламати. Да, конечно. Ага. Ну тоді ви, мабуть, навчіть мене кільком таким основним прийомам, щоб я була, знала, вірніше, що я в безпеці, що на мене ніхто не нападе, що я можу помститися, дати здачу будь-кому, так? Пожалуйста. Немножечко протягиваем тон в область шеи. Ну, поки що все зрозуміло. Все начебто легко і все зрозуміло. Подивимося, що буде далі. Двигаємося вверх і також наносимо розташовуючими движеннями тон на наше личико, на личико нашої моделі. А от якщо дівчата самі вдома наносять цей денний макіяж, скільки часу у них це займає? Ну, у кожного по-разному. А скільки це займає от у вас, наприклад? Ну, у мене полчаса. О, півгодини. Вон чому так дівчата довго збираються. Да. Ну, це ще не самые короткі сроки нанесення макіяжу. Я боюсь. Ну, представьте себе ситуацию, на вас нападает противник и душит. Часто бывает на улице. И мне нужно защищаться. Так точно. Да? Сейчас посмотрим, как вы действуете в реальной ситуации. Полетите! Ну, вот так. Годится. Ну, скажем так, в данной ситуации не совсем верно. Сейчас мы продемонстрируем ситуацию самую простую, как в таком случае можно поступить. Удушение проводится. Ну, перво-наперво я попытаюсь убрать саму проблему, само удушение. Людину прибрати чи руки? А, руки. Убрать руки вот таким образом. Самое просто, то есть вместо самое слабое, вот скажем, да, в кисти, вот, является самое слабое, да, место. В данном случае я просто поднимаю руки и делаю такое вот движение, примерно как вытряхивание ковра примерно. Да? Шлеп и все. Абсолютно верно. Скажем, руки идут под 45 градусов. Вот в сторону, просто в сторону. До уровня своих плечей. И одновременно провожу удар в пах. Все. И могу. Супротивник просто сбитый на повал. Абсолютно верно, в принципе.
О, це щоб не мало було. Ну що ж, власне, почнемо з підборіддя. Так, да, з підборіддя. А я ще нічого не сказав, а вже скінчиться. Ну, власне, така професія. Заходимо на область шиї. На область шиї заходимо. Не забуваємо набирати тона на кісточку. Хорошо розтушовуємо границі, щоб не було у нас. А якщо одна сторона макіяжу нападе на іншу сторону макіяжу, перейде кордон раптом. Вона буде відрізнятися трішечки, може, в мене. Ні, вона не буде відрізнятися. Так. Ой. Я. Треба далі вже рухатися вверх? Так, так, так. Да. Піднімаємося вверх, плавненько піднімаємося. Віддала ж на модель? Ну, в принципі, поки що нормально. Я просто... Нічого сложного, а да? А під очима, якщо раптом я в око попаду? Ні, не попадете. Акуратненько. Я професіонал, нормально. Довіритись мені. Ой, на губу попало. Це нормально? Нічого страшного. Просто? Треба да, впевненіше, так. Да. Я ж просто боюся не за себе. Я вмію.